Ольги Гіркач, Оксану Антонівну. Тому підтримайте, будь ласка, оплесками. Доброго дня! Ми проводимо вже не перший такий захист в Полтаві. Це ми вже робимо четвертий раз, тому що ці хлопці, які стоять перед вами, спортсмени, вони прониклися ідеєю якось показати дітям, батькам в місті про те, що здоровий спосіб життя – це потрібно і це круто. І вони також проникли з ідеєю цього проєкту «Бюджет участі», який на банері, ви бачите, його назва, який передбачає, що люди подають ідею, а міська влада фінансує те, що хочуть люди за умови, якщо під час голосування більшість полтавців це підтримає. І от проєкт «В здоровому тілі здоровий дух» був підтриманий полтавцями. Міська рада виділила кошти, і за ці кошти були куплені ось татамі, на якому зараз будуть показові виступи, а також куплені перекладини, які встановлені у дворах міста. Так от, я думаю, довго говорити не буду, хочу сказати тільки ще одне, що в цьому році цей проект «Бюджет участі» продовжується. Я так розумію, що тут всі, хто стоять, вони десь поблизу проживають. Виявилося, що серед вас ще була одна людина, яка в цьому році подала проект облаштування цієї всієї території і назвала цей свій проєкт, по-моєму, парк матері і дитинки. Для того, щоб тут зробити реконструкцію і зробити його красивим місцем для відпочинку. Це я кажу для того, щоб, якщо вам це імпонує, то ви можете на сайті міської ради побачити всю інформацію стосовно взагалі всіх 92 проєктів, які подали люди. І в листопаді буде голосування за ці проекти, тому ви зможете вибрати два із них, якщо ви хочете. Один із них буде той, який передбачається реконструювати тут. Звичайно, не всі 92 можна профінансувати, але якраз ті, за які проголосують, будуть будуть реалізовані. Ну, а підтвердження того, що це правда і що вони реалізуються, є якраз у сьогоднішній захід, бо це той проєкт «Здорово тілі, здоровий дух», який виграв у минулому році. Ну, я передаю слово тим, що це робить.